Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як юна дніпрянка здобула золото на чемпіонаті Європи з воднолижного спорту. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Марія Попова. Вітаю вас. Вітаю. Пані Марію, розкажіть, будь ласка, коли і де проходив цей чемпіонат, скільки він тривав? Він проходив в місті Речето в Італії. Він тривав з 21 по 25 серпня. Наскільки він був масштабним? Скільки країн брало участь, чи пам'ятаєте? Я думаю, що 21 країна. Я там подивилася. Так, а з України наших спортсменів було багато? З України 4 спортсмени до 14 років і 3 спортсмени до 17. Угу. Ви саме як на нього потрапили, який був шлях до цього, що до цього треба було зробити, аби ви могли брати участь в цьому чемпіонаті? Треба було мати високий рейтинг у Європі до 14 років. І якісь досягнення. Там же відбір, правильно, відбувається спочатку на українських якихось всеукраїнських змаганнях, так? Так, дивлячись по тренуванням, в нас є змагання перші, на яких дивляться, як ти будеш виступати і як в тебе з стабільністю по скатанню. Саме до цього чемпіонату Європи, як ви готувалися, скільки готувалися? Розкажіть, якою була ваша підготовка? Підготовка починається з жовтня по серпень, квітня. Так, квітня. З весни ще готувалися, так? Так, до серпня, а потім ми приїжджаємо після чемпіонату Європи і починаємо вчити нові фігури, щось нове. Угу. Опишіть, як усе відбувалось на самому чемпіонаті, з чого все почалося, що за чим було? Починався він з... В нас було 2 дні попереднього кола, відбір до фіналу і потім 3 чи 2 дні фіналу. Яке у вас стояло завдання, що вам потрібно було там зробити, виконати? Так як це був мій останній рік до 14 років, мені потрібно було зробити все по максимуму. Так, що саме? Звісно, що виграти перші місця, зробити якісь свої особисті рекорди і так далі. В чому завдання заключалося, от саме на чому ви плили, на чому ви здавали це все змагання, брали участь? У нас 3 види лиж. Стрибкові лижі для стрибків з трампліну, 2 таких довгі лижі, легенькі такі, щоб стрибати далеко. Потім 2 фігурні лижі, 1 з кріплінням для 2 ніг, 1 з кріплінням для 1 ноги. І слаломна лижа, довга лижа, вузька, щоб було зручно їхати, об'їжджати бої. Так, тобто ви і стрибали на лижах, так, і виконували якісь фігури, так, і маневрували ще так, їхали по воді. Так. От за який це час треба було зробити? Які вимоги до цих виконань вправ було? У фігурах в тебе є комбінація з фігур різних, і тобі треба вкластися в 20 секунд. Є обмеження в сальтах. Тому що сальто коштує більше, ніж останні фігури. Очок, так? Так. Угу. І тому їх можна робити тільки 6. Так. От, а ви скільки зробили? В мене в програмі стоїть 4 сальта, 2 обичних і 1 половинт і переднє сальто. З усім впоралися? Так. Все зробили? Скільки балів заробили на цьому? В мене новий рекорд. Я поставила новий рекорд у Європі. 6,
650. Це новий рекорд у Європі, так? Так. Які виклики стояли перед вами? Чи не заважали там погодні умови? Адже це все на воді, так, я розумію? Так. От, чи не заважало щось вам виконувати це все? На щастя, була дуже гарна погода, не було ні вітра, нічого, тому на воді нам нічого не заважало. За що ви хвилювались найбільше? Можливо, переймались за якусь техніку чи виконання? Перед чемпіонатом Європи юнацьким я була на дорослому чемпіонаті Європи. І у фіналі я впала на одній фігурі. Потім, коли я приїхала на юнацький чемпіонат Європи, я впала на тій же самій фігурі на тренуванні перед самими змаганнями. Тому я хвилювалася за цю фігуру, але все було добре, я все зробила. Тут вже не впали, так? Так. Все пройшло на висоті, все так, як ви і очікували того. Так. Тому дійсно ми вас вітаємо, що ви здобули те, на що і розраховували. Пані Марія, хто був вашими суперниками? В мене були суперниці з інших країн. В слаломі Меліцін Морель, вона француженка. От, вона Ізабелла з Британії. Ну і вони, так сказати, найбільш конкурентні, так? Так. Серйозні, підготовка, все. Так. Але ви їх обійшли ж? Правильно? Так. Так, так, такі скромні. Що ж здобули ви на цьому чемпіонаті? Хизуйтесь, показуйте. Медаль з... Як його... Читайте, що там написано. Так. Я його, багатоборство, воно завдяки цьому, що я зробила все гарно в інших видах, воно в мене перше. Так, золота медаль, ви акцентуйте увагу. Так, золота медаль з стрибків з трампліну. От, я стрибнула 36,4 метри, це також новий рекорд Європи. З трампліну, так? З трампліну, так. На лижах чи це без? На лижах, на лижах. На лижах з трампліну? За катером. Ого, так. Швидкість катера 45 км в час, але там, коли їдеш на трамплін, є спеціальний прилад, який, коли ти перетягуєш катер, придає більш швидкості. Тому, коли ти заїжджаєш, в тебе там більше 100 кілометрів в час. Ого, так. Медаль золота з фігур. Теж я поставила новий рекорд Європи. Взагалі-то була мета в трампліні, щоб я поставила новий рекорд України. А сталося так, що сталося і Європи. Сталося ще краще, так, обійшли цю систему. Ну і остання медаль з команди. В нас була команда з 4 чоловік. І з України, так? З України, так. Угу. І ми виграли перше місце. Перше місце. Що саме для команди? Яке було завдання з командою виконати? Усі повинні були зробити все можливе, щоб ми стали на перше місце, тому що коли ми їхали перший-другий чемпіонат Європи, от ми були другі, ми були треті чи щось яке. А ні, ми були другі 2 рази, і потім ми сказали, що все, ми повинні бути перші. Так. От, ну і на попередньому чемпіонаті Європи ми виграли перше місце, і на цьому також. Як оцінювались ваші змагання, на що зважали судді? Можливо, ставили якісь зауваження, можливо, когось штрафували там? Судді зважали на правильність виконання фігур, на довжину стрибка і на слаломі. Більшість боїв
на коротшому фалі. Зауважень таких прям не було, як я помітила, ніхто не порушав правила, все було нормально. А взагалі от в Європі як реагували на команду з України, на українських спортсменів? Чи підтримували, чи щось говорили, чи щось запитували? Багато команд, вони підтримують нас, такі як команда з Швейцарії, команда з Італії, французи теж нас підтримали. Ну, там є деякі люди, які нас підтримують. От. Багато друзів, які нас підтримали, звісно. Ну і, звісно ж, українська команда підтримала всіх нас. Це було з прапорами, з гаслами якимись, можливо, щось говорили. Ну так, з прапорами ми стояли на березі, тримали прапори, кричали, підтримували, ну як на всіх змаганнях. Так. Що взагалі от для вас ці медалі дають в подальшому? Адже ми бачимо 4 золота, так? Так. Ці медалі мені, звісно ж, дають багато... Новий поштовх, можливо, так? Так. Нова сходинка. І в 2026 році буде чемпіонат світу, на який я повинна попасти, тому усі мої результати, вони йдуть... Будуть сумуватись, так? Так? І це все буде зважатись для участі у світовому чемпіонаті. Так. Дякую. Хто вас взагалі тренує? Де ви тренуєтесь? Розкажіть, кому ви завдячуєте своїм перемогам? В мене є тренер Ольга Станіславовна. Я з нею тренуюся вже... 6 років, от. Ну, ми пройшли багато всього. Я дуже вдячна моєму тренеру, нашому клубу, от. Мартинову Олексію Георгійовичу, який фінансує нас. От. Марія, от в якому віці ви прийшли взагалі до цього спорту і що він для вас особисто значить? Чому саме цей вид спорту обирали? Я прийшла на цей вид спорту 6,5 років. Так. От. Мене привели батьки, я сама не обирала, просто папа тренував воднолижників, спортсменів. Особливо вибору не було, так? Так, 3 рази на тиждень він тренував, і він тренер з спортивної гімнастики. І ви зацікавились цим, так? І батьки подумали, що було б класно, якщо б я туди пішла, і чекали, поки я стану дорослішою і піду. Чи є у вас кумири в цьому виді спорту? Можливо, на когось рівняєтесь? Кумирка в мене є Нелі Рос, дівчина з Канади. Вона дуже гарно катається. Я їй один раз писала, і вона мені допомагала, підказувала на одну фігуру помилки. І ще в мене є спортсмен, на кого я рівняюся зараз, це Данило Фільченко з України, він також тренується зараз тут. А от цій спортсменці з Канади, як ви зважились написати, чи не боялися? Як саме ваш діалог от виник і її поміч якою саме була? Взагалі-то в неї попереднім літом було день народження, ну і я її... Користуючись можливістю, так, привітала. Я їй написала, сказала, типу, з днем народження, там таке. І потім, коли я приїхала в Україну, це була вже осінь, я намагалася зробити нову фігуру. От, я думаю, було б класно написати комусь, хто її вміє і хто мені допоможе. Я написала їй, і вона мені відповіла там за пару годин. От, і допомогла мені, звісно, я після цього... Відтоді у вас виходить, так, ця фігура, так. І вдається. На чемпіонаті, до речі, її використовували? Так, переднє сальто це було. Це переднє сальто, супер. Чи мали спортивні травми за весь спортивний свій досвід?
На щастя, ні. У мене не було ні однієї травми, і, мабуть, це тому, що я дуже, як сказати... Відповідально, так? Так, відповідально відношусь до цього, так. Скільки загалом яких нагород ви маєте на сьогодні і якими ви пишаєтесь найбільше? Я, якщо так дивитися, чотирьохкратна чемпіонка Європи. Багато в мене нагород з українських змагань. Є одна медаль з змагань у Австрії. Це було, коли мені було 10 чи 11 років. От, яким я пишаюсь найбільше, мабуть, останнім чемпіонатом Європи цього року. Так, дійсно так. Подальші плани, які ви маєте, над чим працюєте зараз, що вас чекає попереду? Подальші плани, звісно ж, попасти на чемпіонат світу. Також я б хотіла вступити до університету спортивного в Америці. Ну і, звісно ж, продовжувати свою спортивну кар'єру. Що ви хотіли порадити, можливо, побажати колегам-спортсменам, яких, можливо, досі ще не виходить досягти таких результатів, яких ви маєте на сьогодні? Звісно ж, я б хотіла порадити їм працювати, ніколи не опускати руки. Звісно ж, зі всіма я дружу, дуже всі. Вболіваю за всі. Так. Ну і для маленьких я б порадила слухати тренера, не сперечатися з дорослими, ну і вести себе нормально на базі і тренуватися, тому що ми тут приходимо тренуватися. Так. Чи маєте якийсь лозунг особистий по життю, спортивному життю саме? Можливо, чимось заряджаєтесь, що те, що вас мотивує і відволікає від хвилювань зараз? Більше всього на змаганнях, особисто на цих змаганнях на чемпіонаті Європи, я відволікаюся завжди друзями. Коли я з друзями спілкуюся, я менш переживаю, ну і на старті є така можливість, що треба якось бути на веселі. Ніколи не можна дуже сильно хвилюватися, тому що коли сильно хвилюєшся, ти падаєш, коли зовсім не хвилюєшся, теж падаєш. Треба знати золоту середину. От. Ось так. Скільки разів на тиждень у вас тренування? Чи не заважає це навчанню? Навчанню, я б так не сказала, в мене зараз тренування йде після навчання. Я приїжджаю і проїжджаю три заїзди – слалом, фігури і трамплін. Потім, а літом в нас тренування, два тренування на день. Ми їдемо спочатку слалом, фігури, потім в нас відпочинок. Ми їдемо ще одні фігури і трамплін, або ми їдемо тільки трамплін. Так, дякую вам. Бажаємо вам ще більше перемог. Ми пишаємось вашими здобутками на сьогодні і чекатимемо вже з новими золотими нагородами із чемпіонату світу, який попереду ви готуєтесь до нього. Дякую вам. Дякую вам. Хотіла б ще подякувати нашим героям, завдяки яким я маю змогу тренуватися. Дякую. Слава Україні! Слава, героям слава! Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як юна дніпрянка здобула золото на чемпіонаті Європи з воднолижного спорту. В гостях нашої студії була вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Марія Попова. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.